так що це таке? Не баба його, а бабай може. Йолки. Капець. Музей Другої світової війни. Розташований на території Стрижавки, де знаходиться також бункер, не бункер, а ставка Гітлера Вервольф. Не знаю, оце ось такі. Я так розумію, що це вже сучасне. Сучасні, що це танки згорівші. Ух ти, тут снарядики, якісь залишки снарядів залишились, що тут таке. Чесно кажучи, коли бачила на Софіївській площі згорівшу кацапську техніку. Чесно, люблю згорівшу кацапську техніку. Ну і ось напис такий класний. А можна було б в інтернеті подивитися, що це за квіти. Чесно, мені не хочеться дивитися в інтернеті, можливо, згодом. Але поки що милуюсь його оцією красою. Красою цвітіння цієї квіточки. Вінниччина, ти прекрасна. І Полтавщина наша прекрасна, але в кожному регіоні нашої країни, а вони прямо між фіалочок квітнуть, в кожному регіоні нашої країни є щось своє гарне, багато свого гарного. Люди, не кидайте папірці, не кидайте пластикові пляшки в лісі, на природі, поблизу цієї краси. Не забруднюйте, вам з цим жити потім. Колодязь, мабуть, якийсь. А, так он видно труба, там каналізація, що це було, якісь підземні комунікації. Каналізації. Ага, колодязь якийсь. А може, знаєте що? А може це була каналізація, фекалії туди стікали. Хто його знає, що там по трубах тих німців було?
Ух ты! Ще він розбили один бункер. Угу. Я піду потім по цьому, по вказівничках, але спочатку сюди хочу носа встромити. І вашого носа встромлю сюди. А, ось я побачила напис. Ці фіалочки, це просто. Ладно. Джмелики пасуться, джмелики пасуться. Так, джмелик, ти попав в кадр? Попав, молодець. Курган написано. Курган тут. Чи це що? Чи 777? Хто не знає, що це? Це що, відвідувачі понаписували? Слава Богу. Чи що то? А, Боря. Слава й Боря. Залишили свої прекрасні імена на цьому бункеру. Ну, нібито це вони. Ой, що то побігло, не знаю. Не Миша, сподіваюся. На цьому бункеру. Нібито це вони його знищили. Отуди треба йти. Все. Все, потім покажу, що там. Думаю, що ставка була огорожена сіткою під напругою. Ну, я не скажу, що там сітка зараз під напругою, але, мабуть, воно мало вигляд, ну, хоча б так приблизно такий. Перебування німецького командування у ставці. Природа бере своє. Є непогане затишне місце. Пташка поселилась. Ось, дивіться, які мохи поросли. Природа відвоює свою територію. Так. Не даремно я сюди спускалася. І ось, дивіться, знову сонечки, полонечки. Тут буде чим поласувати туристам, які прийдуть сюди. Подивіться на крах німецьких замислів, крах німецької імперії часів Гітлера. Зрізала, там теж щось було цікаве. Чесно, не піду, бо мені зараз вже будуть виговор виписувати, що я довго брожу. Опа. Така водойма цікава. Я думаю, що це був басейн. Він якийсь мудрий, якусь ще й фігню написав, типа Ленінград. Кацапня сюди долізла, виявляється. Так, не знаю, що там. О! Луна. Перемога у Другій світовій війні. Ну, тут просто написано про перемогу. Не знаю, тут не підписано, що це таке. Але схоже реально на басейн. Його не підривали, він не мав стратегічного значення. Он якийсь козьол написав, що він з Баку, з Ташкента. Якийсь козак тут був. Боже, як людям оце не ліньки? Тут залишать таку ерунду. Таку дурницю. Дивіться, труба. Ну, це був просто басейн. Боже, як я собі замазала кросівки. Там теж написано, що хтось був. Чемпіон тут якийсь був. Коротше, молодці. Зробили дуже велику справу. Але знаєте, що цікаво? Зараз, може, скажу банальність. Але басейн цей було збудовано. Боже, а коли ж воно будувалося взагалі все? Це в 40-му році почало будуватися. Ну, принаймні, задуму Гітлера був... Фу, жарко. Задуму Гітлера виник у 40-му році, щоб збудувати взагалі тут ставку. І басейн, очевидно, був збудований, ну, хай принаймні в 41-му році. Але ж дивіться, басейн цілий. Ніде нічого не розвалилося, все міцне. На відміну від басейну в нашому місті. Шкода. Ага, загорожено. Вон, бачите, такий колодязь був. Ну, мабуть, якось регулювався басейн. Завдяки цьому колодязі. Тут дуже гарно. Ще раз басейн. Піду далі досліджувати. Це от залишки. Залишки бункера, залишки ставки. Ось видно такі кріплення, якими трималися камені одне за одне. На жаль, музей сьогодні відчиняється о 10-й, а ми приїхали о 9-й, бо вчора в Гуглі було написано, що о 9-й. Ага, і ну, нам відчинили, спасибі їм, сказали, що можна на територію пройти, але ж екскурсовода ми не отримали. Ну, це дуже жалко, тому що я хотіла дещо послухати і дещо записати. Але якби прочитала в інтернеті про те, що насправді ця ставка складалася не тільки з бункера,
тут було 7 поверхів вниз, і тут була і особиста кімната Гітлера, і басейн був, ну тобто повний фарш, все для того, щоб йому було тут комфортно і круто поживалося. До того ж, тут було 2 бомбосховища, дуже серйозних, того, що вони повинні були, ну от розраховано на те, що вони можуть витримати не тільки артилерійський обстріл, а й навіть ядерний вибух. Так інтересно, прямо так видно такі, якби, що це за полоски бетонні, які з'єднували камені одна з одним. Ага, так от, 7 поверхів, бункери, бомбосховища і таке все інше. Ну і кажуть, нібито ця ставка Гітлерові, ну він тут кілька разів був, це точно, але йому вона не принесла ніякої радості, ніякого задоволення, того що, ой, зараз злізу, тоді скажу чого. Ага, ось тут красиво видно, ось такі бетонні перетинки, як їх назвати правильно. Ага, так от, чого йому не принесло це нічого хорошого, тому що виявляється, граніт, з якого побудовано цей бункер, він випромінював радіацію. Ну і кажуть, нібито саме тут Гітлер отримав променеву хворобу, але, чесно кажучи, коли він приїхав сюди, то в нього вже нібито була хвороба Паркінсона. Так, а тут ось написано про військово-польові ставки Вермахту в Європі. Їх було не тільки тут у Стрижавці під Вінниччиною, були вони і в інших місцях. Наприклад, місто Гуйва, там також є ставка у якого? Ну не Гітлера, когось іншого, якогось іншого. А, ось може ми навіть прочитаємо. Вервольф, до речі, означає озброєний вовк. От саме так називається ця ставка Вервольф. Схема розташування будівель. Та це взагалі ціла крута така підземна комуніка. Тут прямо будиночки нібито були під землею всі. Так, що я ще хотіла сказати? Ось карта ставок в Європі. Карта ставок в Європі. Так, іде наш Вервольф. Вервольф. А ось наш Вервольф, озброєний вовк. Ну, ось ще Барлі, ведмедя. Круто називали, ну це в Смоленську. То по барабану, хай воно там, туди їх прийдуть німці, ще розіб'ють. Кацапню. Так, ладно. Не доказала, що в нього була хвороба Паркінсона, як він уже сюди приїхав. Вже йому тут було недобре. Кажуть, що йому тут взагалі стало ще більш недобре згодом. І коли Гітлер зрозумів, що заграбастати йому Радянський Союз так швидко не вдасться, так швидко, як йому хотілося, він вирішив цю ставку підірвати. Ну і він її підірвав, наказав за його наказом. У 43-му році цю ставку було підірвано. Ой, я пішла туди, там, мабуть, цікаво. А, то, мабуть, не туди, під ним за стрілочкою. Він підірвав її. А, так що цікаво, що виявляється, будівничі цього Вервольфа, це були перші будівничі, яких потім знищили. От всі інші ставки, коли будувалися, вони залишилися собі нормальними, неушкодженими. Це я про працівників, да, про будівничих. Їх ніхто не знищував. Взагалі, німці, в них не було такого правила, щоб от вони знищували тих, ну, своїх людей, скажімо так, які щось виконали важливе для держави. А тут клац, і вони їх якби, ну, почастували, їм прекрасний обід по завершенню цього будівництва замовили. Вони нормально собі пообідали, їх нагородили, посадили в літак безкоштовно, кажуть, все, летите в Німеччину, хлопці. Ні, літак, звичайно, до Німеччини не долетів, він десь там зірвався. Не, от вражають, чесно кажучи, от як от такі камені гранітні, вон сковані такими прутами. Ой, там свині накидали прутами, все це з'єднано між собою, така товщина.
І це ж тільки одна частинка. Взагалі одна маленька частиночка. Так от, не долетіли будівники цієї ставки живими додому. Вони загинули, ясне діло. І це все підтверджує тільки одне, що насправді ця ставка була найзасекреченіша з усіх інших, які тільки існували. От така історія виходить. Тобто це була надважлива ставка і про її будівництво, про її системи, комунікації, все інше. Не міг і не мав права ніхто знати. Це все було дуже засекречено. Ну і ще раз нагадаю, що будівництво цієї ставки взагалі було дуже розгалуджене. А от основна частина її, це було 7 поверхів, які включали туди все, що завгодно, все, що було Гітлеру, все, що йому хотілося. До речі, досліджувати потім цю ставку заборонялося навіть самим німцям. Ніхто не знав, що там взагалі було. Це все тільки документи, які були знайдені, говорять про те, що там було насправді. А от наочно ніхто цього не бачив. Зрозуміло, що діти. Зрозуміло, що це досі повністю не досліджено, це місце. Тому що от все це копати, це дуже важко. Досліджувати якимось апаратом, та нічого ти не дослідиш, тому що там каміння, воно заглушує будь-який сигнал. Взагалі, отак як подивитися, боже, яка мощь. Як це все зроблено було? Добре, що Гітлера вже немає. Аби кацапів теж не було. Як би було добре на цьому світі жити? Така краса, зелень, пташки співають. Комусь хочеться когось знищувати. Так, окупаційний режим на Вінниччині. Чесно кажучи, не хочу все це дуже детально розглядати. Це все сумні сторінки нашої історії. Тоді був окупаційний режим, зараз окупаційний режим. Я не можу сказати, що якийсь окупаційний режим кращий за якийсь інший. Це все зло. І те, що ми бачимо тут, залишки цього зла. Так, все, достатньо, пішла я. Не знаю, куди виведе ця стежка, вона кудись веде. Казівник показував, що треба йти сюди. Тому всю стежку показувати не буду, але, правда, тут приємно прогулюватися, приємно йти. І от, мабуть, саме через це таке місце обрали для ставки, щоб Гітлеру було приємно ходити лісом, милуватися красою фіалок, медунок, слухати пташок. Дивитися, як сонечко своїм проміннячком огортає кожен листочок в цьому лісі, кожну гілочку в цьому лісі. Він теж радів життю, насолоджувався. І поруч із цим возив місцеве населення до роботи, на роботи до Німеччини. Знищував місцеве населення. Радянські жінки на примусових роботах, 42-й рік, Німеччина. Посміхайтесь, дівчатка, посміхайтесь. Ви повинні мати гарний вигляд на сторінках німецьких газет. Arbeit Buch. Трудова книжка остарбайтера. Ось так вони виглядали. І тут ми читаємо. Тайна польова поліція. Група РСД при групі безпечності «Восток». Приказ на від'їзд. Українська домработниця Валентина. Ну, там, мабуть, було прізвище. Рождение 23-го года. Винница, Украина. Проживает там же по улице Шевченко, 10. Получила приказ на выезд в Галле, у Берлина. На работы домработницы подполковника Зандер. Полевая почта. Ля-ля-ля. Согласие гибисткомиссара Винницы на выезд из Украины имеется. Биржа труда Винницы против ее устройства не возражает. Значит, прізвище. Тобто політично перевірена вона, також перевірена агентурою СД Вінниця, вона політично безупречна, має хорошу репутацію і не єврейського походження. Боже, як це важливо. Да. Ну,
Ось так їх вивозили. Довідка старбайтера Чигорко Віри. А ось ще й зошит з віршами. Так, Совєтуніон і Дойчий Райх. А ось так їх вивозили у таких вагончиках. Заходите, під ноги. Раз. Сейчас я вам расскажу. Заходите, заходите, не бойтесь. Я вам следю. Вот жанка для пулеметчика. Это ячейки. Заходите ближе под ноги. Одна, четыре ячейки для боеприпасов. Туда, наружная дверь, это внутренняя. Закрывался пулеметчик. И были герметически закрытые двери. Почему? Химическое либо бактериологическое оружие. Здесь я, как вам говорил, 2,40 на 2,40. Там я не знаю, что... Здесь кабель. Видите, кабель. Попробуйте, как он толстый. Сюда сюда. Вот, идет. Там мотор стоял и вытяжка. Здесь рельсы положены. Между ними железо, потому что такой бетон не выдержит так же железо. Вот кабель подведено. Здесь это. И мотор будет. Сейчас тихо сюда, чтобы не упали. Сейчас он вытяжка. Здесь забор воздуха. Там вытяжка идет. Теперь здесь кабель был. Телефонный кабель был. В 1964 году я тут соленья держал. Огурцы, помидоры. Мы же не думали, что это бункер Гиммлер. Вот, да, держали соленья. Кабель был, я вот топором обрубал. Вот там дырочка и топором, чтобы мне мешал. Здесь ход. Подвал. Сейчас я вам открою. Це не той, що вів до бункера Гітлера? Де ви взяти Гітлера? Підземний ход, казали. Ні. Ви слушайте, а потім свої виводи робите, що там пишуть вам фейки, і що це. Я брехати не буду, от що як воно є, і ви слушайте. От завтра приїдуть опять. Ви слушайте, що я вам говорю, а потім ви читайте все. Супруга там є. Значить, ход подвал. Металлическая лестница, раз 12 метров глубиной, там же подвал есть, вот, и туда, здесь было еще, ну, вот сейчас тут 2 метра, потом открою, 2 метра было, ну вот сейчас 2, а было 2,60, наши ходы есть, от дома офицеров сюда, еще бункер, второй и в лес, 3, когда приборы, которые показывают, Киевы приезжали, Бельгии приезжали, немцы приезжали, это прибор показывают. Если бы они не делали разработки, это не год, не два, а 15 лет идет это все. Творится. Только они не делали разработки. У нас война идет, убежище. Нам надо куда-то бежать. Вот против, они начали до войны спуститься в подвал. Что там? В подвал. И делали разработки. Завтра приезжает бригада работа. С Киева. Вот сейчас звонили. 10 часов. Здесь, а наши привезли бетон, самосвал, и за бетонировали прутья поставили, десятку или двенадцатку. Начали сверлить, это не то, что тут убит. Вот видите, диаметр один сделали, человек не влезет, второй и третий. Ну, видите, какая арматура по бокам, и победитель и барабанщик сел. Вот завтра бригада приедет, мы спуститься в подвал. Подвал спуститься. Вот. Тут они в январе звонят, приедем, а тут что-то не получилось, а тут суровая война 22-го началась. А то сейчас убежище. Мы легче тут попросили, субботу вытащили свой, приедут на театр, бригада. Ну так получается, извините. Кому война, кому мать. Ну, да. Война идет, и надо... Ну это часть. Частный сектор. Хозяин. Вот, давай ему. Кому война, кому видеть. 1,60 м глубиной. Водопровод. Это для заправки пожарных машин. По рабочей. Мы пьем воду. Это номер водоканала. И вода. Да, рабочий. Один, а там второй есть. И там еще их полно. Он говорит, это наше производство. Угу.
тоже 1,60 глубиной. Вот колодец переходной нет. Прочее. Что вам еще сказать? Брутивка. Вы куда сейчас? На Киев. Брутивка построена. Вас не было еще, понимаете? И меня, я же был с 37-го года, конечно. Это Брукивка також часов Другої світової війни, яка була покладена також за часів Генріха Гіммлера. В принципі, тут уже нам все розказали. За 100 гривень! За 100 гривень! Інакше він не погоджувався. Він не пускав би нас сюди взагалі. Ось так люди виживають, так люди заробляють. На історії, на тих залишках історії, які в нас на території України є. Всередині. Йо-моё. А чого воно стоїть, правда? На що воно?